Вітання, поважане господарство. Сьогодні я хочу криху розповісти, що таке мій канал і чого я його роблю конкретно так, як роблю, тобто на білоруській мові. Маленька історія на тему чому, що і як. Однойче пішов я цим літом у книгарню зі своїм племінником. І він любитель почитати і попросив мене, давай купимо яку-нибудь книжку. Ну, я йому поставив умову. Добре, купимо з тобою книжку. Але альбо про Білорусь, альбо на білоруській мові. Ну, вроді би прийшли, вроді би там недренний вибір, здавалося б. Рився він хвилин 10-15, а потім підходить і говорить, дядька, книг вроді багато, але цікавих для мене нема. І я тоді зрозумів, що при хоч яким-то з виду вибору літератури, фільму, всього, на самій справі цікавого на любий густ просто немає. Ну і, до речі, я перейшов на білоруську мову десь 1,5 роки як. Стикнувся теж з одною цікавою штукою. Виходить, що окремя пари новостних каналів і ще аналітичних каналів нічого немає на білоруській мові. Ні фільмів толком, ні мультиків, ні передач. Я прийшов до виснову, що треба зробити так, щоб коли ти переходиш на білоруську мову, тебе не було обмежувань, щоб ти мог знайти що угодно. Гумор, фільми, мультики, да любої тематики, відео. І тому я почав робити тільки на білоруській мові. Поки у мене є в основному гумор, анекдоти і з різних рицарських фестів. Ну і ще пару читаний. В перспективе я собираюсь добавить разные другие ролики. Но пока удается в основном такое. Тому, коли ви хочете, щоб білоруськомовного контента було більше, підтримайте, підпишіться, робіть прогляди моїм роликам, ставте подобайки и пишите комменты. Для меня это важно. Хотелось бы ведать, что хотели бы поглядеть, побачить, послухать вы. До побачення, поважане господарство. Это был я, Димыч, веселый